А у США пояснили, чому виступають проти референдуму курдів за незалежність. Офіційний Вашингтон вбачає дві важливі причини – це Іран та Ісламська держава. У Білому домі вважають, що лише єдиний Ірак зможе побороти тероризм і протистояти Ірану з його ядерною програмою. А прагнення курдів до незалежності може дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Вашингтон є основним зовнішньополітичним партнером іракських курдів. Та попри це, ще до проведення референдуму Білий Дім пропонував його відкласти.